5 квітня 2024 рік, місто Київ. Вітаю вас усіх. Бажаю гарного настрою, весни в душі, в серці. Щоб тільки позитивні думки у вас були. Бажання робити щось добре для себе, для друзів. Клас. Я дуже щаслива, що я вийшла. Я вчора не виходила. Сьогодні вийшла, дивлюсь, боже, вже абрикоски якраз розквітли. Клас. Просто супер. Ще до Варвари сьогодні зайдемо, до Святої Варвари.